де жертви домашнього насилля можуть отримати безплатну допомогу, дітям якої громади на Кіровоградщині заборонили гуляти вночі без батьків, та які незвичні локації Кіровоградщини покажуть на туристичній мапі України. Про все це сьогодні у випуску новин. Вітаю! Зникло вчора в Кропивницькому районі жінку знайшли мертвою. Тіло 32-річної Ольги Жеребцової виявили правоохоронці поза межами Созонівки. Із власних джерел СБН стало відомо, жінку знайшли за півкілометра від місця зникнення. У четвер близько 13-ї години Ольга вийшла з будинку батьків у Созонівці і з того часу не виходила на зв'язок. Пошуки тривали понад добу. Попередня кваліфікація події – частина перша статті 115 Кримінального кодексу України з приміткою самогубства. Обставини загибелі з'ясовують слідчі. Безплатно отримати психологічну та юридичну допомогу можуть постраждалі від домашнього насилля у Кропивницькому. Від сьогодні в громадській організації «Територія успіху» розпочали приймати людей, які цього потребують. Отримати консультацію можна як телефоном, так і в офісі організації. Працюватимуть протягом тижня, крім вихідних. До розв'язання проблем, з якими будуть звертатися потерпілі, залучатимуть і поліцію. 068-463-60-82. Запис буде кожен день, крім суботи та неділі, десь з 10 ранку до 17 години. Прийом будемо здійснювати як у нас в офісі, якщо необхідно, то ми будемо робити і виїзди на місце, куди потрібно. Ну і яка допомога? Це буде юридична допомога, як первинна, так і вторинна. Це як консультування, так і складання процесуальних документів, можливо, це представництво в суді. Ну, більш детально це в кожному випадку ми окремо працюємо, тому що кожен індивідуальний випадок. Тобто ми хочемо надавати таку комплексну допомогу людям, які навіть, може бути, не ідентифікують домашнє насильство, знаєте, це, а потребують якоїсь консультативної допомоги, що от вони відчувають, що щось не так. А що не так, вони не можуть зрозуміти. Тому що бувають сварки, да? Бувають домашні насильства, їх трошечки треба розрізняти, усі речі. Це не допомога ідентифікувати власний стан. Сучасний реанімобіль отримала Олександрійська підстанція обласного центру екстреної меддопомоги. Вартість карети швидкої – 1,5 мільйона гривень. Загалом Кіровоградщина має отримати 43 таких авто у рамках державної програми «Розвиток системи екстреної меддопомоги». Реанімобіль класу «Б» на базі «Пежо» укомплектований необхідною медичною та діагностичною апаратурою. Розрахований для роботи лікарської бригади. Тут є портативно-стаціонарний дефібрилятор та кисневі апарати, електрокардіограф, прилади для вимірювання глюкози в крові та пульсоксиметр, а також апарати для підігріву розчинів і для дозування. В Олександрії реанімобіль виїжджатиме на порятунок життів людей замість старенької «Газелі», яка відпрацювала 13 років. Автомобіль «Газель» – це звичайна машина, яка була пристосована. А ось зараз санітарний автомобіль повністю оснащений апаратурою. І я думаю, і це так дійсно буде, що тепер ми на цьому автомобілі вчасно, в повному об'ємі і згідно всіх стандартів можемо надавати екстрену медичну допомогу населенню нашого міста. Обмежили перебування неповнолітніх у громадських місцях в нічний час у Новомиргородській громаді. Відповідне рішення прийняли члени виконкому. До вересня для дітей до 16 років обмеження діють з 22:00, до 18 років – з опівночі, а вже із вересня до травня наступного року заборона діятиме на годину раніше, тобто із 9 і 11 вечора відповідно. Відтак, діти не можуть з'являтися без супроводу дорослих вночі на вулицях, територіях шкіл та дитячих садках, спортивних майданчиках, дискотеках, у парках, барах та гральних закладах. За порушення відповідатимуть батьки. Штрафи, вони обмежуються там певними сумами, це від 850 гривень до 1700 гривень. Якщо це повторно буде вчинено правопорушення, то це від 1700 гривень до 5100 гривень. О, але попередньо всі ці матеріали повинні надаватися до правоохоронних органів, і потім тут буде також працювати адміністративна комісія.
Назви телеграм-каналів, де продають наркотики, зафарбовували у Кропивницькому. Волонтери разом із поліціянтами шукали написи на фасадах будівель та парканах. Цього разу рейд влаштували у центрі міста і на вулиці Полтавській. За годину добровольці зібрались замалювати понад 150 написів, що залишили розповсюджувачі психотропних речовин. Проводять такі акції третій рік поспіль. І з початку року правоохоронці відшукали 15 закладників та припинили роботу 8 інтернет-магазинів із продажу наркотиків. Це профілактичні заходи, і всі профілактичні заходи, вони є дієвими, тобто це вони не доходять до споживача, тобто це є реклама. Замалювавши її, вони не доходять до споживача наркотиків, і я вважаю, що це проводити їх доцільно, і вони несуть за собою ефективність. Карту України розміром 2x4 метри відтворили біля приміщення Олександрійської міської ради. Захід об'єднав близько 70 учасників, а присвятили його 25-й річниці Конституції України. Так, за допомогою фарб та пінопласту хочуть показати, що Україна єдина і неподільна, а ще багата і різноманітна. До заходу долучились молодь, громадські активісти, міські чиновники та посадовці. Учасники розділилися на групи. Кожна отримала частинку пазлу, що символізує одну із 24 областей України і Автономну Республіку Крим. Завдання – зобразити на шматку пінопласту особливості того чи іншого регіону. За кілька хвилин пазл зібрали в одне зображення і біля сходів до міської ради з'явилася яскрава карта України. Тут є одеські і миколаївські порти, Рівненська атомна електростанція і Запорізький автомобілебудівний завод. А ще Херсонські кавуни, Карпатські гори, Десна і напис «Донецьк – це Україна». Ідея полягає в тому, що ми хочемо показати, що Україна є єдиною. Тому ми запропонували депутатам міської ради скласти пазл в вигляді України. Також їхня задача потрібна була розмалювати кожну область, чим саме вона цікава для людей, чим вона особлива в Україні. Повернувся з чемпіонату Європи з футболу спортивний оглядач СБН Юрій Ілючик. Його подорож розпочалася в Амстердамі. Там він відвідав перший матч, який зіграла збірна України на Євро-2020. Крім цього, побував на двогодинній велоекскурсії, де зміг побачити місто у всій красі. Наступною зупинкою спортивній мандрівці став Бухарест. Там Юрій Ілючик провів тиждень, спостерігав за двома матчами нашої збірної, спілкувався з гравцями на прес-конференції в українському медіа-центрі та гуляв містом. Приємним закінченням подорожі стало те, що збірна України за підсумками групового турніру вийшла до плей-офф. Я безмежно радий повернутися хоча б на пару днів в рідне місто, перевести дух і, думаю, продовжити свій європейський футбольний вояж, як це я називаю. Вражень море. Я вперше був у Амстердамі, чудовому місті, я познайомився з його історією, з його інфраструктурою, я подивився чудовий стадіон, я бачив футбол, який неможливо забути, я бачив ці голи збірної України, побачив багато чого, був навіть у кварталі червоних фонарів, бачив ось ці кафе так звані, де можливо легально курити там марихуану, бачив проплив на катері по каналах, а це теж особлива така екскурсія, проплив на катері, після ось цієї екскурсії вела. Бухарест, він залишив свої враження, він залишив тим, що це у цьому місті наша зборна здобула свою першу довгоочікувану перемогу за багато років, у цьому місті збірна пережила невдачу, і у цьому місті я міг побачити, поспілкуватися з гравцями збірної, з головним тренером нашої збірної. На цьому мандрівка нашого спортивного оглядача не закінчується. Вже найближчими вихідними він повернеться до Бухаресту, де продовжить висвітлювати футбольні події з чемпіонату Європи. Незвичними локаціями наповнює туристичну мапу харків'янин Микола Грім. Чоловік прагне зібрати усі туристичні об'єкти країни на одній онлайн-платформі. У рамках проєкту завітав і до Кропивницького. Спілкувалася з мандрівником наша Анна Гончаренко.
проєкту «Findway» уже 8 років. За цей час на сайті з'явилося майже 1500 туристичних точок. Серед них загальновідомі міські парки, музеї чи галереї. Втім, є і нетипові – кар'єри, покинуті штольні та садиби. Тож сайт стане в пригоді кожному. Коли я почав подорожувати, я не міг ніде знайти ніякої інформації. Я витрачав години пошуки, форуми, соцмережі, сайти. І якщо я знаходив якісь цікаві місця, я не міг знайти, де вони знаходяться. І я почав подорожувати, шукати ці місця, фотографувати, перевіряти. І потім, коли їх накопичилось багато, я вирішив, чому не ділитись з людьми інформацією ту, яку я шукав. Проблема туризму в Україні – це відсутність якісної інформації. Тож для зручності на сайт додають не лише фото, а й координати, дані про тип місцевості, наявність стоянки та доступність для людей з інвалідністю. В Україні от якраз не було такого ресурсу, щоб зрозуміти, що в нас є, тому що коли є оця база місць, це вже готовий інструмент, який можна потім оброблювати. Можна будувати якісь туристичні маршрути, можна планувати це. І коли буде цей інструмент, він вже є насправді, то можна вже класні тури організовувати, маршрути. І вже це буде, знаєте, як фундамент для розвитку туризму. На сайті представлені локації Кіровоградщини, втім поки що жодної з Кропивницького. Тож чоловік вирішив виправити ситуацію. Для цього приїхав до обласного центру. Місто приємно вразило мандрівника. Я прогулявся пішохідною вулицею, і я був так приємно здивований Кропивницьким. Настільки класна пішохідна вулиця, настільки класно архітектурні об'єкти відреставровані, туристична інформація, і навіть автентика, аудентика зроблена. Я дуже здивований Кропивницьким, приємно здивований. Це дуже класно, що тут вкладається в туризм. І тут є що показувати, хоча я, чесно кажучи, нічого особливого не очікував. У результаті дводенної експедиції Микола Грім відвідав близько 10 об'єктів міста. Серед них – жіноча гімназія 18 століття та лікарні Гольденберга та Вайсберга. Окрім цього, побував у колишній лікарні за проєктом Паученка в Новомиргороді та на затопленому кар'єрі поблизу Катеринівки. Ти прав, чувак. Ого! Користуватися сайтом можуть безоплатно усі охочі пізнавати Україну. Втім, проєкт потребує фінансової чи волонтерської підтримки. Детальніше про неї на сайті Findway. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, Микола Головко. Телевізійні новини CBN. Подорожуйте, включайте нові локації до свого маршруту. На Кіровоградщині є чимало цікавих туристичних об'єктів. А чи сприятиме такому відпочинку погода, розкаже Марія Тарасенко. Приємних вихідних! Субота знову буде спекотною, тому особливо новин погодних немає. 26 червня опадів не передбачається. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме 28-33 градуси вище нуля, вночі 17-22 з позначкою «плюс». У Кропивницькому в день до плюс 32 градуси, вночі 17-22 тепла. Помірний дощ з грозою очікується у неділю, проте на температуру це надто не вплине. Гарних вихідних, до зустрічі на телеканалі «Вітер».